Із протезом він готується пробігти лондонський марафон. Колишній розвідник із Вінниччини Роман Кашпур ще за часів АТО підірвався на міні і залишився без ноги. Проте щойно став на протез, почав досягати, здавалося б, нездоланних вершин. Боєць за 2 роки поспіль посідав перші місця в іграх героїв, а згодом у Харкові встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. Із воїном та його відважною родиною поспілкувалася наша Юлія Корчевська. Із Романом ми зустрічаємося у центральному парку Хмільника. Тут за тренуваннями він проводить чи не кожний ранок. Боєць на протезі готується бігти лондонський марафон. Розслаблятися Роман собі не дозволяє. Може бути таке, що пробіжка буде 30 хвилин чи 40, але вона по, скажімо так, по завантаженості і по навантаженню, в принципі, буде дорівнювати 20 кілометрам легкого кросу. Тут все як тренер розпише, все по графіку. Спортом боєць захопився після поранення на передовій. Роман добровольцем пішов на фронт ще під час АТО. Потім підписав контракт зі Збройними силами і став розвідником. А у 2019-му під Мар'їнкою військовий підірвався на міні і зостався без кінцівки. Та не занепав духом, і доля нагородила. Чоловік зустрів майбутню дружину. Юля волонтерила. Познайомились ми у шпиталі. Виходить, в той день, коли йому зробили реампутацію в Харкові, в шпиталі, його перевели в загальну палату, коли його можна було вже відвідувати. А напередодні, дні за 2 до того, мене набрав його перший командир, вже покійний, і попросив заїхати до нього привітати. Його силою духу, каже Юля, вона захоплювалася. У людини немає кінцівки, втратив ногу, він лежить, посміхається, в нього все добре, каже, я залізний скіф тепер буду. Тобто ніякого там віччі, розпачу і так далі, все чудово, все прекрасно, у людини продовжується життя. Весілля святкували у рідному Хмільнику. Я ж нікого ще так сильно не любив, я хочу стати тим. Вже тоді, ставши на протез, боєць вирішив діяти. І у 2020-му у Харкові взяв участь у іграх героїв. Це в нього пройшло 9 місяців після поранення. Якби ще свіжий, скажімо так, були змагання в Харкові з кросфітом. Ігри героїв. І його туди запросили. Трошки на нього подивилися, як він тренується, як цей. І запросили його в категорію не аматорів, а профі. Ну, Рома, звісно, погодився і взяв перше місце. Наступного року Роман здобув перемогу вже у 2 номінаціях і почав мріяти про рекорд. Він казав, ну це вже не цікаво, вже хочеться чогось більш потужного, плюс йому дуже хотілося надихати хлопців, котрі важко поранені, да, що не все, ну, життя не зупиняється, воно продовжується, потрібно жити повноцінно, і для цього є, в принципі, всі можливості, все в голові. Роман протягнув літак вагою близько 16 тонн. До речі, до моїх батьків в Куп'янськ приїжджали Чугуївський аеродром, і так вдалекі там були, самолітики стояли. І він каже, якось візьму і літак протягну. Ну і все, йому це засіло. Підготовлювались ми здебільшого тут в Хмільнику, у нього батько робив йому дробину спеціально, сам власними руками, там все це. Продумували, вимірювали, як той протез правильно, куди ступенчиками нахилятися, щоб протез ставав. Встановив рекорд України. А далі було широкомасштабне вторгнення. 24 лютого подружжя було у Харкові. Доба знадобилася Романові, аби евакуювати родину до Хмільника, а сам чоловік повернувся назад боронити місто. Перших 1,5 місяці це була активна фаза моєї участі, тобто безпосередньо це на нулю, на передовій, потім сіра зона, потім штурми, потім, скажімо так, командир набрав людей в підрозділі, побільшив особовий склад, і з ними потрібно було працювати, тобто людей потрібно було навчати. До 24 числа більша половина людей не тримала в руках зброю, в принципі не знала, що таке війна. Коли ворога вигнали з Харківщини, боєць вирішив повернутися у спорт і втілити у життя ще одну мрію.
Якраз на момент літака я коли ще його не потяг, вже була ідея наступним це робити марафон. Тобто, це знаєте, як показати важкопораненим хлопцям та й в принципі людям, да, які ну там занепали духом, що життя продовжується. Сам посил не залежить тому, щоб щось тягати чи кудись далеко бігти, а власне в тому, щоб встати і жити, тобто повноцінно. Тож попереду у Романа марафон у Лондоні. Я є амбасадором фонду «Громадянин», який, власне, мені допоміг спортивним протезом, який допомагає хлопцям важкопораненим з реабілітацією, з протезуванням. І це була така ідея, тобто пробігти в Лондоні. Нині чоловік тренується за підтримки усієї родини. Якось виходили з ними на стадіон, так малий, що старший, що менший, обоє по три круга, тобто це 400 кілометрів 200 вони пробігають. Мені подобається їхній запал, що вони не здаються, тобто вони просто ну, біжать. Родина підтримуватиме Романа і в Лондоні. Такий сімейний закон, каже Юля, завжди бути разом. Плануємо, звісно, їхати разом, тому що у нас якось так сталося, що ми завжди всюди разом. Нам цікаво разом. Тобто один без одного – це вже якось не те. Ну, плюс йому потрібна підтримка. Будемо підтримувати, будемо вболівати. І, я ж кажу, якщо потрібно, буде навіть поруч побіжимо. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.